4 місяці тут жодних робіт. Зінаїда Агієва – жителька будинку, що на вулиці Кам'яногірська, 6. Сюди торік, 16 січня, поцілила ворожа ракета. Жінка розповідає, їхню п'ятиповерхівку почали відновлювати у грудні 2023 року. Втім, згодом підрядник покинув роботи, залишивши в квартирі Зінаїди діру у стіні. Це розбили тут все. На мой вопрос, а зачем? Вам же будут менять. Я говорю, так подождите, еще ж никто ничего, никакие трубы не привез, ничего, ничего. Вот на вот этом этапе все остановилось, у меня здесь санузел. Вот видите, у меня такая вот тряпочка, так окошечко на унитаз. В будинку відновлювали перший під'їзд, найбільш пошкоджений. Роботи мали завершити цьогоріч у серпні. Відтепер же мешканці обурені, адже не знають, як повертатись до осель, які зроблені наполовину, каже Зінаїда. Во время демонтажа робіт, які тут проводились, у мене в спальні була обрушена батарея. В итоге мене залили, я визивала сама аварійну службу. Аварійна служба спустили, они сказали, мы только что можем сделать, они спустили воду. Дом стоит, система отопления стоит без воды. То есть даже если наш ничего не будут делать, этот подъезд автоматически остается без отопления. Сусід Зінаїди Денис Петровський каже, припинення робіт підрядник аргументував відсутністю фінансування. То денег нету, то договора не там не перезаключили, то деньги не пришли, то не зашли, то людей нету, да, то есть конкретики как таковой нету, и больше двух месяцев наш объект стоит, и никто ничего не делает, никто ничего не трогает. Начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури Запорізької області Олег Галич каже, фінансування підрядник отримував вчасно. І ті гроші, які не освоїв, відтепер стягуватимуть через суд. Нині ж з компанією договір розірвали, адже вона не виконала його умови. Повністю призупинка будівельних робіт, тобто забрали техніку і людей. І ігнорування листів або якихось вимог замовника підрядником повністю, тобто ні на які звернення, жодних там відповідей замовник не отримував про подальші дії генпідрядника. Тому було прийнято рішення розірвати з ними договір в односторонньому порядку. Натомість в компанії «Міське будівництво», яка була виконавцем робіт, розірвання договорів вважають неправомірним, адже, мовляв, роботи не припиняли, каже її адвокат Роман Титикало. Там багато було проблем в тому, що проєкт передбачав, що люди мають відселитися на період виконання робіт. Вони залишились в будинках. Проєкт виконання робіт з урахуванням цих обставин не був змінений. Крім того, проєктні рішення фактично не відповідали необхідній виконаній роботі. Кошти використані, вже придбані матеріали, вони знаходяться в тому числі на об'єкті. Нині з міським будівництвом розірвано договори з відновлення 3 запорізьких будинків, пошкоджених обстрілами. В службі відновлення готують документи для оголошення нових тендерів. На Кам'яногірській 6 та Запорізькій 2Б завершити роботи планують до кінця року, а на Запорізькій 2А – всередині 2025-го, сказав Олег Галич. Карина Галунова, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.